Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ. Науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумщини. В студії я, ведучий, доцент Сумського державного університету, керівник громадської організації Фонд регіональних досліджень Олег Туляков. Шановне товариство, сьогодні ми поговоримо про вічну тему, про тему, яка, на мій погляд, завжди цікава – це поет і час. Як поет бачить час, що відбувається. Мій сьогодні співрозмовник, із задоволенням вам я його представлю, це Ігор Касьяненко, він відомий поет, він директор громадської організації «Агенція творчих подій». Доброго дня, Ігорю. Доброго дня. Ігорю, ну, ми давно знайомі, я би хотів таке питання задати, на мій погляд, ну, відверте, да? От у нас передача «Точка росту». «Точка росту», ми мислимо так, що ось ці непрості ситуації, у якій опинилося наше суспільство, українське суспільство, ми шукаємо якоїсь можливості для життя, для розвитку, для сталого розвитку. А ось ти як відносишся до цієї проблеми? Чи вбачаєш ти якісь точки росту? Ну, на мій погляд, головна проблема, яка зараз існує, на мій приватний погляд, це орієнтири. Тобто в Україні, на мій погляд, зараз відсутня концепція майбутнього. Цю концепцію колись створив, ну ми ж так в контексті поезії розмовляємо, цю концепцію колись створив Шевченко, коли він створив, придумав міф про Україну, про ту Україну, яка повинна бути побудована, яка там повинна якось відроджена і таке інше, якась трохи містична така, яка має свою енергетику, силу, він створив і далі цей міф наповнювався. І власне, якщо говорити про якусь народну, таку людське розуміння України, то у нас все нормально. А зараз ми приходимо до ситуації, коли вперше за багато років ми маємо можливість самі будувати свою державу. Так? А от державної концепції майбутнього України немає. І мені здається, що тут теж велике значення мають саме літератори. Ну, я от звертаюся до своїх друзів, письменників, які пишуть прозу. І кажу, чому у вас немає книжок про майбутнє України? Ну, от уявимо собі, як Стругацький там або Єфремов писали про майбутнє комунізму, або як Бердник писав про Україну майбутнє, Олесь Бердник. От чому би такого не було, щоб написати там Україна 2050 рік, наприклад, так? І як вона виглядає, так? Які там стосунки між людьми, і держави, таке інше. Мені здається, що якби ми якось зрозуміли цю, ну, таке бачення, це була перша точка росту, точка, від якої можна було підштовхнутися. Ну, ви знаєте, от ці слова якась бальзам на душу деяким людям, які входять у правління нашої громадської організації. Ми теж вважаємо, що це відсутнє цієї візії, узгодженої візії. Оце головна проблема українського суспільства. У нас є така, у нас є авторська концепція Валерія Борзунова, учасника нашої громадської організації. Ми її активно пропагуємо, доводимо, в тому числі і у цій студії, її сутність до відома громадськості. Але, ну, поки не та реакція, яку ми очікуємо. Ми не говоримо, що у нас немає успіхів, у нас успіхи є, але не такі, як би ми хотіли. Тут ось про що... Тут дуже таке важливе слово прийшло – узгоджена концепція. Узгоджена. Тобто, щоб усі люди погодились. Якось Мартишвілі казав, що закони – це вони тільки тоді існують, коли всі люди добровільно погоджуються їх виконувати. Тобто інакше не можуть. От прийнято говорити про якусь європейську візію. Да? На мій погляд, це позбавляє нас можливості мислити. Коли ми беремо вже готові паттерни якісь, якісь шаблони, зразки, шляхи, ось шлях. Пішли по ньому, навіть не думаючи, він правильний, до яких наслідків приведе. І ми не мислимо, тому і майбутнього, ось такої узгодженої моделі майбутнього у нас немає. Я от ще думаю про це. Я думаю, що ідеально було б взагалі. Розумієте, у нас дуже багато царського режиму холопства в нас. У нас дуже багато, ви просто подивіться, як ми вітаємо начальство, чолом біть починаємо автоматично. Ну, що ти робиш сам? От, у нас дуже багато совкового такого, як коли ти там все за тебе держава зробить, а ти тільки так користуєшся цим. От, і я думаю, що було б геніально, я поет, мені можна це казати. Може, якщо б був тут якийсь політик, або там ще бізнесмен, це не так, я поет, я займаюся
займаюся тим, що створюю власні якісь світи, от такий демюрг власних світів, і тому я можу казати такі фантастичні речі. Так от я би взяв, наприклад, і зробив би так, я взяв би якесь місце в Україні, якесь географічну точку в Україні, і почав там побудувати нове місто, місто України майбутнє, де б чиновники їздили велосипедами, де була б зарплатня у, там, у директора і там, якогось там, ну, співробітника приблизно рівна, і де всі абсолютно там виконували б закон, де поліція була прикладом, і просто побудувати таке місце хоча б в одному місті, і там якісь, може навіть екзамени якісь здавати, щоб за право там бути громадянином цього міста, міста внутрі міста, так експериментально. У нас роблять якісь економічні зони, а чому б не зробити таку політичну зону? Це було б класно. Ми теж про це говорили, про те, що ми хочемо запропонувати якого-небудь АТГ, яке вже сформовано, або АТГ, якщо буде сформовано. Ну, ми мислимо... А там проблема в тому, що на тій старій почві нічого не вийде. У нас коріння, ну це вже досвід показав, 27 років досвід показав, що це коріння, це гени, які там мають 100-річну історію. Тобто треба починати взагалі з нуля. Просто от з нуля, щоб там прийшли на пусте місце, щоб не було нікого. Ні... У нас же ще яка проблема є? У нас ще є проблема в тому, що от я розпитую людей, як там на Заході, так? І вони кажуть, що ми там живемо так. Оце ось я монада, тобто я така от людина, у мене є моя свобода, яка свобода завершується там, де починається свобода іншого. От я дуже цікавий собі, якось живу, але мені інтереси держави набагато важливіше, ніж інтереси навіть мого там якогось однокласника, або ще якогось то з мого хутора там людини, або ще такого кума мого, таке інше. І тому я можу, для мене нормально абсолютно, ми сидимо з ним, випиваємо, потім він їде, сідає за кермо, а я дзвоню у поліцію, кажу, він там створює небезпеку для себе і для людей, заарештуйте його, будь ласка. Так? Тобто вони, для них інтереси держави і, щоб, і законів, які виконання законів важливіше, ніж приватні стосунки. А у нас навпаки все. Ми інші, ми хуторами жили завжди, козаки жили хатарами, там сотнями. Отак ми живемо сотнями, привозимо сюди свою сотню всі і починаємо там займатися там ті прокуратуру, ті там якусь там ще раду там, і так далі. От, у цьому біда. А якщо будувати таке місто, оце утопію, це таке місто сонця, то воно було б, воно спочатку його треба будувати так, щоб там були люди з різних міст, щоб там не було ні кума, ні свати, таке інше. Може, так вдасться якось перебороти гени? Ну, можливо. Я ось ще про що хотів поговорити. От було два майдани, да? На яких от народ України виявив свою волю, своє бажання жити краще і невдоволення тим, що є. За останніми даними, ми часто приводимо ці дані, переважна більшість населення вважає, що ми рухаємося у неправильному напрямку. Критичний рівень довіри до влади. Тобто не вірять політикам, не вірять багатьом сюжетам засобів масової інформації. І мені здається, особисто мені здається, це моя така версія, що єдиний суб'єкт, з яким може комунікувати народ з довірою, це поет. Ось я знаю, що тобі вдається у соціальних мережах обговорювати важливі питання. Тобі це вдається. Я бачу, скільки коментарів, скільки там лайків. Тобто, яке твоє бачення цього? От поет і час. Поет поки що взагалі час. Про теперішній час ми ще поговоримо. Ну, мені здається, що чому справа поета? Ми якось розколдовуємо слова. Тобто, що роблять політики? Вони кажуть, я прийду і дам вам свободу. Ну, свобода – це філософська якась категорія, яку треба там якось розуміти, там трактати такі написані, що таке свобода. Усвідомлена необхідність, гегелівська трактовка, класичне трактування. Щоб усвідомити, треба це… І долі розкрутити і все таке інше. І, власне, поети у своїх там, своїх творах, своїх текстах якось намагаються розкрутити це. А що таке свобода? Що таке особиста свобода? Що таке свобода держави, таке інше, так? І дуже багато там незалежність, свобода.
свобода, рівність, братерство. Всі ці слова треба якось розкладувати. А що, а вони несуть якусь енергетику, насправді, ці всі слова, так? І людині приходиш і кажеш, я дам тобі свободу. Людина, хочеш свободу? Хочу свободу. Все, пішов я там до того політика голосувати. А він нічого, він нічим це слово не наповнює взагалі. Людина сама цим змістом наповнила, а потім іде на Майдан. Іде на Майдан, там є все, а потім політик реалізує те, що він мав на увазі під словом «свобода». Він його реалізовував, він чесна людина, порядна людина, він пообіцяв родині, що вона буде ще багатше, ще краще жити. От. А люди стоять, ми ж не це розуміли під словом «свобода». Тобто, як Декарт казав от, про слова, що треба повернути їм зміст справжній, поясніть, як там, значення слов і ви збавите мир від множества недорозумінь. Ну, це, власне, та ситуація, це справа поета. Я ще вважаю, що поет може утворити такий світ, свій особистісний світ. Він навіть може не бути громадським діячем, просто от жити у своєму світі, у якому читач знайде те, чого він не бачив у реальному житті. Наприклад, я у дитинстві, у свої юні роки, у студентські роки, я із великою теплотою, з душевною теплотою, з любов'ю там говорю про оточуючі, про ті часи, але деякі речі, які для мене були дуже важливими, близькими, я бачив тільки у поетів. Угу. Тобто я на пам'ять перечитував там Мандельштами, перечитував Хадасевича, от, Гьоте. От там я, Данте, я бачив те, чого ось я, ну, на жаль, не зустрічаю. І так і зараз поет може таки утворити світ, світ якогось майбутнього, до якого будуть линуть люди. Я просто бачу, що до вас линуть люди. Ви людям цікаві, як взагалі організатор якоїсь розмови, як носій певних цінностей, носій певних ідей. Я хочу сказати, що тут є і зворотній бік. Дуже багато людей, я спілкуюся в мережах, зокрема, спілкуюся з людьми, які самі думають, у яких дуже багато думок, які готові там сказати, а я думаю інакше трохи, давай у нас виникне дискусія, і ще й готові слухати. Але багато людей такі, коли я взагалі це почав, вони просто казали, ти провокатор, ти мене провокуєш. Я знаю, що таке свобода. Мені там політик Н розказав, що таке свобода. Він мені її дасть. Все, не чіпай мене. Я пішов до когось свого побутового життя. Так? І ці люди казали, провокатор, все, не турбуй мене, не хочу я тебе бачити і читати. Таких людей теж багато, але це не наше коло. Тобто важливо, насправді, для поета взагалі важливо, щоб були читачі, щоб були люди, які здатні почути. Ну, для будь-якого, для музиканта, мабуть, теж. Бо творчість, вона народжується тільки у контакті. На мій погляд, поет, оскільки він духовно обдарована людина, він здатний дійсно пояснити, що зараз відбувається. Ось так от, ну, розвіяти туман. Ми ось про певні часи ми судимо не з історичних там джерел, да, скоріше, а з творів Булгакова, наприклад, про той час. Mm-hmm. Да, ось mm-hmm. подивитись, почитати Булгакова, подивитись цю постановку Бортка там, і зрозуміло, що тоді відбувалось. Також і поет. Люди линуть до поета, оскільки він може пояснити те, що їм не зрозуміло. Тим більше зараз. У нас зараз багато чого не зрозуміло. Ну так, у нас багато нічого не зрозуміло, тому що у нас... Мені здається, що дуже багато людей, які намагаються реалізуватися, і це дуже добре, які самостійно реалізуватися, але тут є така ситуація прикольна, що людина відчуває в собі енергію, людина відчуває в собі якесь бажання якось торкнутися цього світу, а іще ми ж тільки коли ми торкаємося чогось, ми відчуваємо супротив світу, таким чином розуміємо себе, так? Можна махати рукою скільки завгодно, і ти нічого не відчуєш, якщо нема повітря або якоїсь твердої поверхні. І от люди шукають себе у якихось, в різноманітних справах. І тут поети теж пропонують, мабуть, своє, там, турфірми пропонують там мандрівки, поети пропонують якісь мандрівку у свій внутрішній світ, розуміння себе, розуміння своїх проблем, того, навіщо ти тут взагалі знаходишся. А це важливо, тому що коли ти розумієш, навіщо, якщо не навіщо,
ти то знаходиш, що відбувається з тобою взагалі? От ти людина, яка здатна мислити, яка здатна уявити собі, що таке вічність з одного боку, а з іншого ти там підеш з цього світу і все, тебе нема, так? І оце таке дивне поєднання. Людина, яка здатна уявити вічність, не може бути її, не може її обладати, як це сказати, от вічністю, так? І це трагедія людська, велика трагедія людська, так, оволодіти. І як ми з цим живемо? Як ми реалізуємося на цьому рівні трагедії? Тобто треба розуміти, що не тільки твій ворог, він теж цю проблему вирішує якимось чином, так? А це змінює ставлення до ворога. Тобто не просто вбий його там або зроби забань, щоб його не було, так? А якось спробуй зрозуміти, тому що тут така цікава річ. Я от думаю, що от зараз про те, як може вирішитися конфлікт, скажімо, в Донбасі, так? Я знаю, там дуже багато, і ми коли ще до всіх цих подій, ми спілкувалися там з поетами, вони були такі нормальні люди, вони писали українською мовою, от, а потім вони просто злякалися, їх там злякали якось, що зараз прийдуть бандерівці, вони всіх поб'ють, поріжуть, от, і вони пішли на фронт захищати своїх дітей, тобто вони відчувають себе справжніми героями, так? І у них є коло людей, які так відчувають. Як нам порозумітися? Так, просто сказати, що ми прийдемо, заведемо військо на їх територію, а їх куди? В Росію? Чи, а це ж наші люди теж, вони просто як заплутались, вони щось там не зрозуміли. Тобто, як це питання може вирішити взагалі? Я не знаю, наприклад, як це питання. Ну, от диявол у дрібницях, я люблю цю примовку, диявол у дрібницях. У нас зараз за рівнем ООН $5 на день – це межа бідності. У нас офіційна зарплата нижче $5 на день. І я не кажу про пенсії. Сьогодні я їхав на один захід, хотів припаркувати машину біля обласної державної адміністрації, і місце для паркування я не знайшов. Угу. От вам. От парадокс. Угу. Да? Нібито держава за усіми показниками, вона живе на рівні відсталих африканських держав. Біля обладміністрації жодного місця для паркування. У зв'язку з цим давай поговоримо, скільки і не так багато часу залишилося. Що відбувається? Ні, що? От, давай поговоримо про людей, які вирішують в Україні зараз справи, да? От, від яких залежить те, що це відбувається. Да? Що, можливо, в них в голові спробуємо, так би мовити, пронизати, да? От, що в голові. І хоча б у якихось загальних рисах уявимо, що зараз відбувається. Ну, на мій погляд, завдання взагалі народу нашого позбутися від всіх, хто був у владі там на протязі всіх 26 років. Причому позбутися від такого секретаря до може теж створити їм якесь місто, щоб вони там жили і там якось собі там хабарі давали, там якось вирішували там кумсувати, таке інше. Позбутися абсолютно. Тобто це проблема український народ шикарний. Це ж не тільки біля адміністрації, просто по місту проїхати неможливо, скільки машин. Це тому, що люди їдуть по Польщу, там на того пана працюють, там в Венгрію, їдуть, заробляють якісь гроші, тому що вони хочуть, щоб їх матері, щоб їх діти, щоб їх кохані наречені, щоб вони жили як люди, так? І всі намагаються якось робити, по три роботи там працюють, заробляють ці гроші. Це ж не якісь крадені машини. Це люди дійсно, а паливо скільки вартує, скільки там тих. Тобто люди якось заробляють, хочуть жити, щоб їх родини жили як люди. Але в нас є дуже велика проблема. Це наша влада, а особисто люди, які її створили. Тобто від них якось треба позбутися. От зараз будуть вибори, і вони всі знову прийдуть з тими ж самими словами «свобода», «незалежність», там, «майбутнє» і все таке інше, нічим не наповненими. І хочу одного б спитати, а скажу, ти «свобода» сказав, а ну сядь, отак сядь з колом, от, там, філософів, і розкажи, що ти розумієш під свободу. Він би поплив, миттєво поплив би, тому що він не знає, що це таке. Він просто користується психофізичною енергією. Тобто проблема головна – позбутися з всіх, хто був при владі. Тобто є люди дуже багаті, які переймаються цим багатством, які не можуть зупинитися. І на мій погляд, вони вважають Україну, і це ганьба, як дещо тимчасове. Вони готові до того, що тут припиниться якийсь процес, і він десь там, може він сам не уявляє, де саме, десь там буде жити. Оце, на мій погляд, корінь цього зла. Корінь зла. Трактування України не як чогось рідного, близького, духовного, інтимного, якщо хочете, а як території. Я до цього хочу сказати ось що. Я би, наприклад, якби були вибори президента, я би голосував би за
Ліну Костенко. Зараз я поясню, чому. Ну, тому що Аліна Костенко безумовно великий поет. Можна і за Ігоря Ксєнка проголосувати, тут різниці немає. Але Ігор Ксєнко нікому не відомий, тому там дуже багато треба розказати. Ліна Костенко. Поет взагалі, він працює для вічності. Тобто він не продає себе, так? Він не на, якось там намагається збагатитися на тому, що він робить. Так? Він працює для вічності. І він знає, що його потомкам і там людям, які будуть після нього, його тексти будуть потрібні, і він намагається, щоб вони були потрібні. Інакше немає сенсу працювати. А наші всі люди, які при владі, вони працюють на цей час, на себе, на свою родину і таке інше. Україні дуже не вистачає хоча б однієї людини, яка б працювала для вічності, яка б, у якої була єдина мета, фатальна мета, щоб я хочу, щоб пройшло там 100 років, у мене згадували, що це була державна людина, і він створив для України те, що після чого ми живемо, що стало точкою росту. Да. Угу. От я іноді просто хочу це спитати, ось людей, які були там при владі, ну, зокрема, президентів. Двері в історію перед вами були відкриті. Чому ви не ввійшли? Угу. Чому цю ви можливість, як це та, зробили з нього якусь готівку, да? Угу. От ви пішли у бік якихось своїх інтересів, перетворюючи знову цю політику у шоу-бізнес, дуже важливі справи робили дріб'язковими справами, маніпулювали свідомість. Ось ми там в коридорі говорили, да, про ось пасажирів. І в будь-якому разі люди, які вирішують ситуацію в цій Україні, їм відніше, ніж нам. Правильно? Абсолютно. Вони володіють інформацією більш, скажімо так, адекватною. Да? І вони би могли би змоделювати майбутнє, можливо. Ну, Ну це зрозуміло на 100%, що кармани чи у нас погані. Так? Зрозуміло питання, то як їх позбутися. Наступні вибори жодного шансу нам не дадуть, тому що вони просто, ці кармани, чи створили таку систему, що ти або не йдеш на вибори, і вони самі себе вибирають, або ти йдеш на вибори і вибираєш когось з них знову з системи. Тобто взагалі безвихідь повна. От, як з цього вийти, це взагалі питання, я, наприклад, на нього відповіді не знаю. Ну, ми, я думаю, знаємо. Ми говорили тут про пряму демократію, культивування прямої демократії на місцях, реалізовую про деякі проекти. Ми та знаємо, але ми без підтримки, без розуміння людей на місцях, розумних людей на місцях, також мало що зробимо, мало що у нас вийде. Ось таке питання. Якщо все ж таки представити, що є певна кількість людей, розумних людей, відповідальних за майбутнє людей. І я задам таке загальне питання, дуже, можливо, відповідальне питання. Є у нас майбутнє? Ну, у нас майбутнє безумовно є. Тому що майбутнє нас не запитає, воно пройде і все. Так? От, і у нас є одна така велика річ. Ну, тут у мене з великою кількістю політиків і націоналістів так розходяться погляди, але не мій суб'єктивний погляд. Так? Є феномен українського народу. Він, на мій погляд, такий же самий, як феномен єврейського народу. Тобто у нас ніколи не було такої держави, мабуть, до цього часу ніколи не було держави самостійної, справжньої, яка існує довго, хоча б там 10-15 років, держави, і яка була б суб'єктом міжнародної політики, ну, якщо там не рахувати Київську Русь, але це ж інша історія була зовсім. От, і я просто думаю, але є у нас такий феномен, як український народ. Є українська мова, є українська культура, є українська ментальність, є український якийсь світогляд український. І він просто буде існувати, що б тут не відбулося, навіть якщо ці політики грохнуть Україну, і тут прийдуть з одного боку поляки, венгри і росіяни, український народ однаково залишиться, і він буде повертати собі цю мрію, і знову щось буде. Тобто фатального кінця не може бути. Ігорю, на жаль, небагато часу, а все ж таки, ну, в студії поет, да, і без вершів якось не можна. Я скажу, що в мене оці строчки Пантелеймона Куліша вразили і вплинули на мене набагато більше, ніж твори класиків. Коли він написав «Серце чисте, милостиве, дар найкращий Бога, найпевніша, найпростіша до небес дорога». І ось тоді я, коли це прочитав, я став релігійним філософом, зламусь таки. Які би ти хотів виголосити строчки і у зв'язку з чимось наприкінці нашої передачі? Ага, ну зараз. «Меня мой ум спасает, как броня от совести, и этим тешит беса. Но я избегну адского огня, ведь кроме интеллекта у меня душа есть, как пята у Ахиллеса. И в час, когда земной осилив срок, я вечности возьмусь решать
загадку, Господь меня, как верный мой дружок, на свой, на райский, втащит бережок, за душу взял перстами, как за пятку. Ну, я думаю, кращого закінчення нашої передачі складно і представити, тим більше змоделювати, да, як майбуття. Одне хочеться сказати, майбутнє, може я неправильно поставив питання, майбутнє у нас в будь-якому разі є, воно наступить. Я говорив про майбутнє, комфортне майбутнє, щасливе майбутнє. От. Шановні телеглядачі, сьогодні у нас в студії був відомий поет Ігор Касьяненко, керівник громадської організації «Агенція творчих подій». Ми сьогодні говорили про вічну тему, популярну тему «Поет і час», як поет бачить нас, наш час, у якому ми зараз живемо. Сподіваюся, що вам було з нами цікаво. До нових зустрічей на телеканалі ATV. До побачення.